Скільки безпритульних тварин у місті Броди? Відповісти на це питання спробували організатори підрахунку бездоглядних тварин. У команду зголосилося 6 волонтерів, а модерували процес представники команди Animal ID, які допомагають нашому місту ідентифікувати тварин та створити єдину базу безпритульних собак. Отож, що показала перша спроба їх перерахувати, розповімо у наступному сюжеті. Упродовж декількох днів минулого тижня проводився офіційний підрахунок бездоглядних собак у місті Броди. Цю роботу виконувала волонтерська команда з 6 чоловік, яка охопила 50% території міста. І це, за словами модератора дослідження популяції безпритульних тварин Марти Копач, представника громадської організації «Міжнародні системи реєстрації», дуже хороший результат. Бо зазвичай вдається охопити близько чверті досліджуваної території. По-перше, хочу подякувати всім волонтерам, які приймали участь в цій акції. Це пан Олег Брижик, це секретар нашої міської ради Микола Бакай, це я, Сторожинський Богдан, це активіст громадський Володимир Ступак, і це теж активні громадяни нашого міста, це Тетяна Михайлова і Ольга Плохотько. Щиро їм дякую за це, що вони не проявили небайдужу громадську позицію і знайшли час зі 7 до 9 ранку просканувати свої сектори. Місто було розбито на 20 секторів. Усі волонтери попередньо пройшли інструктаж та навчилися користуватися мобільним додатком Trace ID. Він є винаходом фахівців з Animal ID. Особисто моя група, яка займалася, у нас шість груп було, тобто шість конкретних підрахунків, одночасно велося в режимі онлайна. Ми нарахували 24 собачки. Тобто ті по секторам, те, що от ми обходили, те, що ми дивилися, реально який те, що бачили. Охоплювали? Ми частково залізничну і центр, те, що от місце, там якраз половинкою йшла Золота вулиця, попала теж в підрахунок, і плюс на Фільварки. Той райончик весь був наш, майже весь. От цікаво, весело. От, плюс дуже легко було працювати, програма працює ідеально. Кожен волонтер мав з'єднання з інтернетом і, сфотографувавши тварину, мав визначити її GPS-координати і внести якомога більше інформації про цю тварину, як ось її стать, стерилізація, домашня чи бездоглядна, чи вагітна, її стан тощо. Загалом нарахували 205 бездоглядних тварин. Як показало дослідження, найбільша їх кількість у центрі, і наші тварини добре вгодовані. Все-таки центр і навколишні території, особливо в районах, де збирається сміття. Як зазначив пан Олег, найбільша концентрація цих безпритульних тварин є в центрі, де вони мають, так би мовити, харчову базу, де вони можуть харчуватися. В інших районах от я здійснював обстеження вулиці Йозефа Рота і прилеглих територій, там не було жодної безпритульної собаки. Також район забудови, де приватна забудова, там заставки теж обстежував цей район, теж немає жодної безпритульної собаки. Про що свідчить? Що ми самі створюємо умови, громадяни нашого міста, самі створюємо умови для того, щоб ця проблема виникала. Ми стежимо за тим, що ми викидаємо, є відповідна харчова база, і оці тваринки мають що їсти, і вони тут скупчуються. Представник Animal ID пояснила, чому не можна забрати усіх бездомних собак з міста. Їх місце одразу займуть інші тварини, наприклад, кішки та лисиці. Під час підрахунку у Бродах було використано міжнародно визнаний метод, який був розроблений Всесвітнім товариством захисту тварин. Захід було проведено за підтримки виконавчого комітету Бродівської міської ради. Ми бачимо, що час від часу виникає в нашому місті, в інформаційному просторі, інформація про те, що є в нас досить безпритульних тварин, і вони можуть нанести відповідну шкоду. Ну, щоб боротися з якоюсь проблемою, треба її осягнути, треба знати, з чим ми маємо боротися, з чим ми маємо справу. І першим кроком до цього це було визначення кількості ось цих вуличних тварин. От. Вже є перші результати по нашому підрахунку, і по Бродах загальна кількість вуличних тварин – це є 205.
Отож, 205 безпритульних тварин у місті. Багато це чи мало, має вирішити громада. Для порівняння, у Львові їх є понад 400. Визначальним критерієм тут є комфорт співіснування людей і тварин. Серед рекомендацій команди Animal ID, які вони надали після проведення підрахунку, це продовження стерилізації, а також сприяння прилаштуванню таких тварин у родини. Чим, власне, зараз найбільше займаються волонтери благодійного фонду «Степ». Те, що ми робили першим етапом нашої діяльності, це було відлов, стерилізація, тобто кліпсування і повернення на територію, де вона була відловлена. Це був минулий рік. Цей рік ми вже так не робимо, відловлюємо, стерилізуємо і шукаємо конкретно нових господарів, займаємося іменно адопцією. Адаптуємо і соціалізуємо, і шукаємо нових господарів. І як успіхи? Дуже позитивно, ми задоволені. Правда, є цікаві випадки. На даний момент песик лежить за мною. Люди прийшли на притулок, вибрали собі песика, ми простерилізували, і коли вже було час на віддачу, вони передумали. Заходи, що мали б, на думку фахівців, із обліку популяції тварин покращити ситуацію. Це проведення масової реєстрації та ідентифікації домашніх тварин, впровадження суворих правил їх розведення, а також з допомогою просвітніх заходів і соціальної реклами сприяння відповідальному володінню домашніми улюбленцями. А в мене є своя собака. Своя. Розкажи про неї, як її звати і де вона в тебе є? Вона в мене деколи гуляє, і Дінар називається. Угу. І в мене ще є кіт. А де вони в тебе живуть? Собака в ольвері, а деколи спускаємо з котом, хай погуляють. Угу. На подвір'ї. Але вони завжди до вас повертаються, так, якщо гуляють? Так, повертаються.